Михайло Іванович, це у вас водацька пушка це яка? Охотніче. Охотніче, да? Охотніче ружя. Я охотився і в Сибірі, і у нас у горах. То мисливство, то є віддих. І то є сама культура. Сама культура. Сама культура, яка є на світі. Там виходять прокурори, судді. Вони були простими людьми. Обидва сідали, ми сідали всі як прості. Як одна сім'я. Велика сім'я. Всі були рядові. А тут били кабани, мало кабани було. Тут на бригаду. Кабани ще били на бригаду. Наприклад, було 12 чоловік у бригаді, на 12 чоловік билося. А потім ділили. Я вже, наприклад, у своїх годах, я вже не плачу не за охотні, ніяких членських зносів, нічого не плачу. Я просто у них, як тепер, прадідо жірцевий. Ще вас кличуть на свої? Кличуть, о, у мене є наша бригада. Наша бригада. Це калібр 12 і 60. Калібр 12 і 60. То ще руська, так? Да, руська. Оце ружо у мене з 59-го року. І це я його держу своїм правнукам. Маю мало патронів і ще маю з тих 980-го. 980-го? 980-го. Я стріляти вже не стріляю, бо нікого. Добре. І не агресивний, і не пужаю нікого. Я сам вже боюся. Маю великий анекдот, це хто має великий брехач. Маю великий брехач, і це охотник. No. Бо коли пішов сам на охоту, розумієте, бо у нас таке, що сів на обід сам, а на нього медвідь взяв, пішов на нього медвідь, а він взяв ножик та їв солонину, так по-охотничому, і цибулю. Він скоро того склав, а забув вдома патрони, а собака коло нього пес. No. Розумієте? Пес. А він взяв пес та дав попахати патронтажник. Там патронів не було. Пес побіг до мене та приніс йому патрону, він бив медвідя, поклав у гатижак та до мене приніс. Розумієте, такий медвідь був. Так, це великий медвідь був. Ну, це все анекдот брехливий. Ну, так, так. А другий пішов на те, що купатися. Та він скочив воду. Водас. А жінка на березі стоїть, руки склала та дивиться у воду, як він ся купить. Каже, жона, чого ти не йдеш ся купати? А, каже, чоловіче, я забула вдома купальник. А він лише, вон пес теж дав попахати, де купальник має бути на ній. Пес побіг, нема. Разлишек пес волочить сусіда. На те, що. А що вона спала з сусідом, а не з чоловіком. А третій пішов, поніс півлітр водки. А так студено було вже на обід. Поїли, гету, що ніяк не могли бутилку відкрити. Ото каже, видите, то май великий брехач. Бо бутилку хоч як, а мусить відкрити.